Ну що ж, доброго ранку усім, хто долучився до нашого ранкового ефіру. Добрий день вже всім, хто збирається на роботу. І до нашої студії сьогодні завітала Анна Макаренко, астролог. Сьогодні ми поговоримо про зірки, про те, що нам віщують, взагалі, що таке астрологія і які є секрети. Так, це важливо. Доброго ранку. Доброго ранку. Завжди хотів спитати, а ти точно астролог? Точно. Астролог. А скажи щось як астролог. Ретроградний Меркурій, опозиція Марса та Венери. Що таке ретроградний Меркурій? Я часто чую це в житті, і я не розумію, що це. Дивіться, всі планети у нас крутяться, ізвините, буду на русском, всі планети так. У нас вращаються вокруг Сонця, і чому називається ретроградний Меркурій? Тому що він вот движеться, а потім останавливається і починає своє движення в обратну сторону. Угу. І коли він починає своє движення в обратну сторону, всі процеси, связанные с Меркурием, начинают притормаживаться. Угу. А Меркурий у нас отвечает за общение, за коммуникации, за документы, за поездки. И в этих сферах у нас начинаются какие-то неполадки. Люди начинают чуть-чуть притормаживать тоже. И возникают такие, может, с поездками путаницы происходить, с документами путаницы происходить. Вот такой вот период будет длиться с 30 мая по 23 июня. То есть, если что, можно сказать, все на цей Меркурий, правильно? Да, а потом, когда Меркурий закончится, во всем виноват будешь только ты сам. Неочікувано. Дивіться, а от сьогодні що у нас? Меркурій, Луна, Сонце, що на сьогодні? Сьогодні у нас дуже мощне лунне затмення, которое проходит еще на оси с кармическими узлами. И начинается коридор затмений. И это очень такая кармическая вещь, потому что в этот период, вот сегодня начало лунного затмения в 14:16, и этот коридор заканчивается 10 июня. 10 июня у нас будет солнечное затмение. Могут какие-то ситуации повторяться, которые уже в нашей жизни происходили, уроки какие-то происходить. И нужно сделать выводы с этого всего. Тобто такий складний період, коли ти, як би то кажуть, отримуєш на горіхи за все, що зробив, так? Да, можна так сказати, і обов'язково нужно какие-то выводы сделать, в себе разобраться, над собой работу провести. Так, це по 10 червня. Я запам'ятала, добре. Так, нам треба записати, бо ми начебто робимо все добре, а хто знає, як там карма вирішила. Слухай, розкажи мені, будь ласка, зараз новомодньо, ось ти знаєш, сприймати астрологію в моєму житті. Це важливо. От люди, знаєш, є тільки на астрологію. Ці гарні місячні дні, негарні, ну, типу, можна щось робити, не можна. Це дійсно настільки от важливо? Дійсно впливає. Я зараз роблю порівняння. От цикл Луни можна порівняти з циклом жінки. Вот когда у нас новолуние, это начало женского цикла, у нас все вот расцветает, все идет в новолуние, наоборот, нужно начинать какие-то новые дела. Можно планы строить, и все вот получится, открывать какой-то бизнес, начинать учебу. А вот в полнолуние, у нас сегодня в полнолуние, наоборот, не рекомендуется начинать ничего нового, изучение чего-то нового. Нужно, наоборот, завершить все старые дела. Полезно в полнолуние отдавать кредиты, потому что мы их отдаем, луна у нас не растет, так. И мы не будем в этой долговой яме крутиться. А вот на новолуние, наоборот, лучше не брать кредиты, вот это вот все дело, не заниматься. Ого. Тобто, друзі, якщо ви хочете комусь сьогодні віддати кредит, віддайте його нам. І все нормально буде. А розкажіть, будь ласка, зараз взагалі астрологія, навіть якщо аналізувати там Інстаграм, дуже багато є інстаграм-астрологів. І взагалі люди зараз це так починають вивчати. А в чому от його така особливість, наприклад? Чим вас саме приваблює ця астрологія? Як ви використовуєте її в своєму житті? Астрологія, на самом деле, вона дуже тісно з психологією зв'язана. Ще говорять, от астропсихологія. Я в своїй роботі строю натальну карту. Натальна карта, можна сказати, от личний паспорт кожного чоловіка в момент его рождения, потому что у каждого планеты будут по-разному расположены. Плюс там еще идет 12 домов, и каждый дом, он отвечает за определенную сферу жизни. И у каждого человека планеты могут быть в совершенно разных сферах жизни. И там, где у него находится, скажем, стеллиум, скопление планет, то, значит, эта сфера у него в жизни ведущая, и ему нужно на ней сделать упор. И каждая планета, она вот тоже что-то означает. Там солнце, там вот наше я, наша самооценка. И
можно вот даже посмотреть на карту и сказать, что у вас там вот самооценка не очень, потому что солнце падает. Угу. Тобто завдяки такій карті ми можемо зрозуміти, куди краще направляти свої сили, сили в якій краще сфері розвиватися, так? Да, да. Цікаво. Максиме, ти розвиклась натальну карту? Так, я не знаю, що таке натальна карта. Один раз я це в житті чув. Мене цікавить інше. Виходить, ти астролог і ще й психолог. Это все очень тесно между собой связано. Я по образованию, правда, не психолог, но я уже закончила одну школу, и сейчас я очень в глобальной школе, скажем так, учусь. Моя учительница, спасибо ей большое, она сейчас на Кипре живет. И у нас поток, год обучения длится. Я уже полгода обучилась, и диплом будет, все серьезно. Правда, астрология, она же у нас не считается наукой. Ну, тут, дивись, тут теж залежить від того, хто як сприймає. Да. Тому що одні досить серйозно це сприймають, інші, я от не знаю, щось хочеться поекспериментувати мені. А ти от коли з людьми говориш, там, наприклад, коли вони тобі кажуть свій знак зодіаку, ти можеш якось охарактеризувати людей? Ну, це ж будуть общі характеристики, тому що, представте, всі планети і кожна планета впливає. Знак зодіака – це знак сонця. Так. В натальной карте. Это можно только вот какие-то общие характеристики сказать. И то они не все будут. Потому что если солнце вот наше я, есть асцендент, который за внешность отвечает. И действительно вот есть какие-то вот черты внешности, которые к определенному асценденту относятся. Вот, к примеру, у меня асцендент Водолея, и у меня вытянутое лицо и большие глаза. Вот это вот прям черта асцендента Водолея. Слушай, прикольно. Так. А ти по знаку зодіака у нас? Овен. Овен. А можна так от коротко сказати? От, рогів у мене немає, якщо що. Що спільного у них? Я би сказала, що овни, вони самі енергічні. Для них знаходитися в движенні, для них все. Вони от не будуть. Є другі знаки, вони не такі. Тому що овен – це начало у нас весни, начало гороскопа. Овен відкриває якраз натальну карту. І овни, вони, можна так сказати, відкривателі. Їм важливо щось в житті нове создавати. Так, це важливо. Да. Дивись, Ангеліна, у мене рибки. Що можна про риб сказати? А риби, кстати, мутабельний знак вважається. І вони такі, от, ви, кстати, похожі дуже. Мечтательні. Не на рибу, а іменно вот этот вот риби, вони з романтичним каким-то образом асоціюються. Вони мечтательні, вони філософи. О, як філософствувати починаєш про життя. Друзі, записуйтесь на мої курси філософії про життя. Клас. Вони дуже емпатичні. Сочувствуют людям, любят людям помогать, такие душевные именно. Ой, я не знаю, таке враження, що ми сьогодні день народження. Дякую. З днем народження. А знаєте, то мені ще цікаво, і думаю, не одні мені. От ми дивимося гороскопи в інтернеті, там ще десь, і думаю, ну хто ж це той астролог, що придумав цей гороскоп? І чомусь вони на різних сайтах відрізняються. От хто саме створює гороскоп, і де знайти, скажіть нам і нашим глядачам по секрету, щоб він був дійсно правдивий до сьогоднішнього дня? Зараз в Інстаграм багато астрологів, які аналізують якраз положення Луни в этот день и дают какой-то короткий общий прогноз. А по знакам зодиака это, знаете, как мы называем бульварный гороскоп. Они могут какие-то общие черты дня посмотреть, но в основном это все больше идет какая-то вот как фантазия. Просто от я згадую, коли дивилася раніше гороскопи, я бачу, якщо мені не подобається те, що там кажеться, це не про мене сьогодні. Так. А якщо гороскоп позитивний, 100% мій. В принципі, так воно і працює. Так? А знаєте, все равно, що саме головне, от в астрології, в этих всіх гороскопах, все зависит от самого человека. Мы можем сами все сделать хорошо. Вот нельзя по карте сказать, бедный перед вами человек сидит или богатый. Такого невозможно. Потенциал есть у всех. А ось дивіться, ви кажете, що все в наших руках, ми все можемо змінити. А якщо, наприклад, в натальній карті там, ну, розповідається, я просто дізнавалася колись про натальні карти, і вибачте, зараз у мене така консультація. А якщо, наприклад, сказано, що там в такий період у вас там буде одруження, тут така робота, але я вправі все змінити. А я можу якби піти не за планом натальної карти і при цьому все одно досягнути успіху? Звісно, можна, тому що я ж не можу конкретно чоловіку сказати, що от ви пойдете іменно от на цю должність працювати, і ви доб'єтесь успіху. Я даю список профессий, которые могут человеку подойти, и он сам должен выбрать. Я же не могу сделать выбор за другого. Это, знаете, уже перекладывание ответственности. Угу. А ми можемо казати про те, що астрологія, в принципі, може навіть в певній мірі пророкувати майбутнє. Тобто я приходжу, наприклад, мені там років 20, я приходжу до астролога, кажу там так-так, вона мені складає ну, цю натальну карту, так, якщо я розумію. І в ній може бути написано, що, наприклад, я буду таким-то,
таку мені роботу треба робити, або я зустріну таку от людину, яка мені потрібна. Можна, там є планети. У нас виходить, якщо смотреть мужську карту, Венера відповідає за образ любовниці. От яка любовниця, які у нього черти характеру, які підходять. Ну, є Луна, а Луна у нас мама і жена. І може відрізнятися. Вот это тут фактор. А чим чоловіча натальна карта відрізняється від жіночої? Нічим. Нельзя по карті сказати полчоловіка. Ага, вони універсальні. Да, вони універсальні. Так. Я зрозумів. От мене так зацікавило ось цей формат натальної карти. Угу. А скажіть, будь ласка, от ми знаємо, що є натальна карта, є гороскоп. А які ще є види астрології, які так можна, ну, наприклад, використовувати в своєму житті для покращення своєї якоїсь інформації? Є синастрія. Я теж синастрія називається. Це совмістимость між двома людьми. Это могут быть любовные отношения, партнерские, рабочие отношения, дружеские. Берется две карты, они накладываются друг на друга, это все читается. И психологические взаимодействия людей между собой, как они коммуницируют, интересно ли им общаться, есть ли между ними влечение. Но нельзя сказать, влюблен в вас человек этот или нет. Ух ты! Цікаво. А у вас, як у астролога, є якісь, наприклад, такі свої особливі схеми, або, можливо, знаєте, щось таке ваше універсальне, якісь повір'я, прикмети, які знаєте тільки ви, і от ви як до зірок дослухаєтеся? От такі у вас є? Ну, я завжди стараюся, ну, я об этом всім розказую, я пишу от прогноз на день. Сьогодні я не записала, пожелала всім приятного дня, говорю, я приїхала на телеканал, я смотрю, в якому знаке Луна. Луна – це наші емоції. Чому смотрят астрологи на Луну, на положение Луны, потому что это наше эмоциональное. У каждого человека, каждая планета, кроме Солнца, может находиться в любом знаке зодиака. Угу. Меркурий, только и Венера далеко от основного знака зодиака не отходят. И я анализирую Луну и вот говорю, что вот у нас, кстати, затмение будет происходить в знаке Стрельца. И что это для него означает? Это означает то, что у людей повысится стремление к авторитету, захочется больше вот власти, подняться по социальному статусу, помогать другим может больше захотеться. Но главное в этом не переусердствовать. Ага, тобто в усьому знати міру. Да, потому что Юпитер вообще планета такая, она сама по себе большая планета, и она все увеличивает в масштабе. И у нас затмение, и вот мы сейчас себя эмоционально можем нестабильно чувствовать, мы можем какие-то ситуации просто раздувать из мухи слона, увеличивать в масштабе. Ага, от тепер важливий момент. Як овен та риба співпадають вони по знаку зодіака чи не співпадають? А тут уже нужно смотреть общую синастрию, потому что по одному знаку зодиака это будет нечестно вот сказать, как люди коммуницируют. А вдруг у вас Меркурий совпадает? Вы можете там по знаку зодиака, бульварному гороскопу так не совпадать. А по астрологии я посмотрю синастрию, а у вас там общение, вы вот как родственные души. Еще может быть по синастрии можно посмотреть кармическую задачу. Яку задачу? Кармическую задачу тоже. Это и по натальной карте можно посмотреть, какая в прошлой жизни была ваша кармическая задача, и в этой жизни. А что это означает? Поясните, будь ласка. Бо я, например, не знала, думаю, деякі наші глядачі також не знають. Я на себе объясню. Вот, к примеру, у меня южный узел находится в близнецах, в четвертом доме. В прошлой жизни я очень сильно помогала родителям. И все для родителей делала. Семья у меня была крепкая. В этой жизни мне очень родители помогают. Спасибо им большое. У меня очень обычная семья, я так сказать, с Троєщини. О, так, а чому ми так сидимо на кріслах? Там на Троєщині прийнято по-інакшому сідати, щоб пацани розуміли вже, що всі свої. Сімки. Ну, ти, дивись, ти як гостя повинна була прийти з сімками, щоб ми тут уже, знаєш, правильно все розклали. А поки гороскоп розкладаємо. І в цій житті у мене кармічна задача, я повинна зайнятися своєю самореалізацією. І я зараз цим усердно стараюся займатися. Мені здається, взагалі ось така задача має бути у кожної людини, так, реалізуватися у житті, і це дуже круто. І взагалі, я знаю, що деякі люди от прям намагаються контролювати той гороскоп, і без гороскопу я не виходжу, наприклад, на вулицю. Ну, не я, а людина, да, якась каже, я не виходжу на вулицю. А з вашої точки зору, зрозуміло, що це ваша професія, ви до цього ставитеся відповідально, але чи слід так зауважувати на цей гороскоп, щоб от прислухатися до нього протягом дня? Я би просто взяла би на внимання, я завжди беру на внимання. Ну, знаєте, от теж є люди, звісно, от на повну луну не рекомендують стрижки робити, всі рекомендують на новолуние робити, щоб волосся швидше
быстрее росли, смотря какая цель. Если ты не хочешь, чтобы вот волосы быстро росли, то можно на полнолуние себе спокойно стрижься. О, цікавий період, вибачте, знову дівчачі блоги пішли. Що ще на ось цей зараз період, 10 червня, можна робити або не можна? Ось там стрижка. Я би советувала очень расхламляться. Вот очищать свое пространство от ненужных людей, от токсичных, которые с нас энергию вытягивают. У каждого такие в окружении есть. Нельзя в этот период выслушивать вот жалобы вот этих неприятных людей. Они нас будут вот угнетать, наоборот, в эмоциональное состояние. Стараться очищать свои мысли, очищать за собой, смотреть себя, очищать и пространство вокруг очищать, потому что, к сожалению, у нас много людей, mm-hmm. которые вот в этом вот бардаке живут, а оно, когда хаос вокруг тебя, у тебя в голове тоже просто полнейший хаос. Знаете, говорят, что вот наше внутреннее, мы его в жизнь проецируем. Дякую вам. Ань, у нас виникла ідея експерименту. Ти як, взагалі, експериментуєш чи ні? Так. Клас. Дивись, у нас є в програмі постійна рубрика «Що віщують зірки». Так? У нас Овен. Давай я тобі про Овена прочитаю, а ти, якщо можеш, то можеш там якось або прокоментувати, або доповнити щось. Дивись, у Овнів сьогодні на роботі гарний день для роботи та початку нових справ. Вам вдасться зосередитись на головному і не впустити важливих деталей. Люди, які раніше вас недооцінювали, сьогодні змінять свою думку. Ну, я просто про каждый отдельный знак зодиака прогноз не делаю, я делаю общий. Но, в общем, сегодня такой вот день, что лучше, наверное, даже с лишними контактами не общаться. Но вообще вот затмение, я всех вот напугала этим затмением, это не обязательно плохое что-то в этот период случится. Может, наоборот, что-то хорошее случится. К примеру, как у меня. Так. Я вчера сидела, я не знала, что меня пригласят. Меня вчера пригласили, и я согласилась. Так. Давай з приводу сім'ї. Дивись, у Овнів в сім'ї краще не створюйте конфліктні ситуації та уникайте суперечок з рідними. Будьте спокійними та розважливими. А це я би всім сьогодні рекомендувала, тому що сьогодні дуже емоціональний такий день. Тут не тільки Овнам потрібно. Якщо так подумати, то цей весь общий гороскоп на всі знаки зодіака підходить кожному чоловіку, тому що чому от Овну краще з сім'єю не конфліктувати, а там рибам можна конфлікти створювати. Як рибомолот, так. Ти, вперед до загарбання. Так, ну і давай завершимо любов'ю. Дивись, любов. Сьогодні хтось захоче з вами познайомитись, тому будьте відкриті та привітні новим знайомством. От, кстати, про знайомство. Я недавно теж книжку інтересну по психології читала. От у нас більшість от жінок, і не тільки жінок, мужчин, йдуть от це от в пол, угрюми, на своїх каких-то мислях. І ми за своєю мімікою ну, в ці моменти не слідимо. А наоборот, если вот мы будем вот улыбчивыми, приветливыми, просто вот какую-то небольшую улыбку держать, мы же намного будем прекраснее выглядеть в глазах окружающих. К нам захочется подойти познакомиться. А я вже так. Психолог мені в студії сказав, коли я розповідала, що чоловік був в метро, посміхався, каже, не лізь в його зону комфорту. Каже, не треба, бо то замкнуте приміщення. Тому уявляєте, як? Ну, можна, інколи можна, інколи ні. Можна самой себе, знаєте, чуть-чуть так улыбаться. К людям, да. Мені теж подобається, за теорія. Посміхатися. А я взагалі не посміхаюся. Я собі маску вдягаю, наушники і пішов. І нікого, ні на кого не дивлюся. От я собі на своїй хвилі. Так очі ж твої все одно тебе будуть видавати. Якщо ти посміхаєшся, то куточки очі ні. Що з моїми очами вже не так? Чого? Знову почалася дискримінація в студії. Так, ну що, Ань, ми тобі дуже вдячні. Ну, класно, поспілкувалися. Просто, знаєш, у нас сьогодні було два табори. Ангеліна, як дівчинка, вона більш чуттєво, можливо, сприймала гороскопи. Тому що я, як чоловік, у мене по-інакшому мозок працює. І астрологія, вона для мене якась, ну, це наука, поки яку я не розумію. Проте ми тобі дякуємо за те, що ти сьогодні з нами почала ранок. У нас сьогодні Анна Макаренко, астролог у студії. Шановні глядачі, для того, щоб завжди бути з нами, якщо ви упустили якусь цікаву інформацію, вам цікаво дізнатися, що пророкують зірки, які гості у нас сьогодні були у студії, обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал і будьте з нами. Ну, а після того, як підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, адже він вас буде сповіщати про новий та цікавий матеріал.
We'll be right back.